Алергічні реакції, зниження імунітету та розлади шлунку, авітаміноз – це неповний перелік ймовірних наслідків вживання продуктів із вмістом генетично модифікованих організмів. Дискусія про можливість ГМО між науковцями триває понад 20 років, каже заступник генерального директора Івано-Франківськ стандарт метрології Володимир Соколовський. Американські вчені доводять, генно-модифіковані організми не мають негативного впливу на людину. Європейці ж наголошують, ГМО вкрай шкідливі. Офіційно цієї думки не визнають. Відтак, поширення продуктів із вмістом ГМО заборонити неможливо, розповідає Володимир Соколовський. Найбільше вміст ГМО зустрічається в продуктах, які виготовлені з сої. Як правило, це йдуть наповнювачі до м'ясних фаршів, ковбаси, пельмені, налисники, котлети, кукурудза. Дуже рідко у хлібобулочних виробах. Борошно може бути генетично модифікований, баклажан, диня, може бути помідори. Хоч нам на даний час вони ще не зустрічалися. Нині майже усі виробники маркують харчову продукцію на вміст ГМО. Такою є постанова Кабміну. Втім, застерігають в стандарт метрології. Вірити маркуванню не варто. У більшості івано-франківців штамп «без ГМО» не викликає довіри. Насправді, я не дуже вірю. Хотілося б сподіватися на те, що нас все ж таки не дурять. Я взагалі не вірую цьому, що понатицювали, понапіхували, я інакше не назву. Поприліпляли до кожної баночки, до кожної упаковочки красивенько, що без ГМО. Тобто, ну це нонсенс. Немає у нас потрібного устаткування в такій кількості, щоб перевірити всі продукти. Відповідно, я не вірю і тому беру десь, ну, можливо, інтуїтивно. Спостерігаю майже на всіх упаковках, на продуктах, чи це сік, чи це молочні продукти, ковбаси, кондитерські вироби. Чомусь переконана в тому, що в це варто вірити. Торік у Івано-Франківську відкрилась перша лабораторія на Західній Україні з визначення вмісту ГМО в продуктах харчування. Генномодифіковані організми з'явилися наприкінці 80-х років. Експерти стверджують, що генномодифіковані культури рослин виділяють в тисячу раз більше токсинів, аніж природні організми. Оксана Середюк, Служба новин, Радіо Вежа.